Вітаю усіх, хто щойно приєднався до нас. Ви дивитесь новини у студії Анастасія Чичко. У січні на кір у Тернопільській області захворіли 615 осіб. Це на 30 випадків менше, ніж було у грудні 2018 року. Про це повідомила лікар-епідеміолог обласного лабораторного центру Міністерства охорони здоров'я України Світлана Маціпура. За її словами, нових спалахів кору у цьому році не зареєстрували. У 4-річного хлопчика із села Дзвиняч Заліщицького району Ярослава Яворського після захворювання на кір почалось ускладнення. Він захворів на кореневий енцефаліт, каже його мати Анастасія Яворська. Дитина місяць перебуває у комі. Дитина лежить в обласній дитячій лікарні. Це Анастасія Яворська, мати Ярослава. Дитина захворіла на кореневий енцефаліт. Дитина зараз нормалізується, стан стабільний. Дитина поки що на даний момент в комі. Заступник головного лікаря обласної дитячої лікарні Алла Філюк лікує хлопчика. Каже, дитина поступила до них 21 грудня. Поступив з Заліщицької центральної районної лікарні. Перед тим у Заліщицькій центральній районній лікарні в листопаді місяці лікувався з приводу корі. У сім'ї була хвора ще одна дитина на кір. І, наскільки мені відомо, ніби й захворіла третя дитина. Дитина зараз знаходиться в реанімаційному відділенні. Звичайно, стан її дуже важкий. Знаходиться на штучній вентиляції легень. Цій дитині двічі була проведена операція, оперативне втручання з приводу мастоїдиту, гаймориту. Це ще при поступленні. Лікар-епідеміолог обласного лабораторного центру Міністерства охорони здоров'я України Світлана Маціпура розповідає, повідомлення про ускладнення в Ярослава Яворського надійшло в їхню установу 18 січня. Терміново в нас надійшло в обласний лабораторний центр в п'ятницю, 18 січня, перше термінове повідомлення з діагнозом вірусний енцефаліт, ускладнений мікс інфекцію, кір, герпес. Нових спалахів в цьому році ми ще не зареєстрували, але в нас залишаються діючими два спалахи з минулого року. Це в нас підприємство «Бортне», це Тернопільський район, і в Лановецькому районі є дві школи, об'єднані в один спалах, це село Вишгородок і Завірці. Соломія Струс, Андрій Прокопів. Новини. Зазначу, за даними Центру громадського здоров'я, за перші два тижні року кір підхопили понад 5 тисяч українців. Найвищі показники були у Львівській, Вінницькій, Рівненській і Чернівецькій областях, а також у Києві. Оновлені дані з урахуванням інформації за минулий тиждень Центр громадського здоров'я оприлюднить завтра. Через ожеледицю у Кутківцях у Тернополі лікарі швидкої допомоги не змогли доїхати до пацієнта вчасно. Автомобіль забуксував на підйомі на вулиці Приміській. Щоб визволити авто, викликали рятувальників, повідомила сьогодні заступник директора головного лікаря Центру екстреної медичної допомоги і медицини катастроф Тетяна Сухарська. Машина служби з надзвичайних ситуацій, яка приїхала на допомогу, також не змогла рушити з місця через ожеледицю. Так сьогодні виглядає спуск, де вчора ввечері забуксували два автомобілі екстрених служб. Зараз ми знаходимося на вулиці Приміській у Кутківцях. Спуск за моєю спиною – найкрутіший на цій ділянці дороги. Заступник директора головного лікаря Центру екстреної медичної допомоги та медицини Тетяна Сухарська розповіла, що працівники швидкої допомоги на виклик виїхали о 20:35, повернулися о 1:30. На диспетчерську службу поступив виклик. Привід виклику підвищення артеріальний тиск у мікрорайон Кутківці. Бригада виїхала, але по дорозі до місця призначення машина екстреної медичної допомоги забуксувала на підйомі. Тоді родич хворої своїм транспортом бригаду відвіз по адресі. Бригада оглянула хвору, надала необхідну допомогу. Хвора була у задовільному стані. Випадок можна, сам виклик можна розцінювати як не екстрений. Потім транспортував родич назад бригаду до машини. І вже старшим лікарем зміни було викликано працівників ДСНС. Вони приїхали і так само забуксували, і тоді вже чекали працівники дорожньої служби, які посипали дороги, і машина могла повернутися на центр. І того була машина на виклику, на неекстреному виклику, 3,5 години.
За словами речниці пожежно-рятувальної служби Ірини Крупи, рятувальники виїхали на виклик на вулицю Приміську у Кутківцях о 22:40. За її словами, витягували авто швидкої четверо рятувальників. Зараз наші кореспонденти намагаються поспілкуватись із жителями вулиці, а також взяти коментар у представників комунального підприємства «Міськшляхрембуд», яке обслуговує Кутківці. Івано-Франківські і Тернопільські військові вшанували пам'ять кіборгів виступом оркестру у день четвертої річниці 242-денної оборони Донецького аеропорту. Музичний концерт влаштували в Івано-Франківському аеропорту. Його також приурочили до Дня Соборності України, який відзначаємо завтра, 22 січня. Детальніше у сюжеті Каріни Борцевич. Наталя Кухта працює в Івано-Франківському аеропорту третій рік. Кожного року я чую одні й ті самі мелодії, оці одні й ті самі ноти. Воно проникає до мурашок. Що я можу сказати? Стабільності в Україні аж такої немає, але оце, що роблять оці акції, чи як воно називається, не можемо сказати, але воно правильно. Дуже правильно, щоб люди зрозуміли, знаєте, оцей, як вам сказати, такий обвал кіборгів чи Донецький оцей аеропорт, щоб вони відчули, як він будувався і на якій він крові будувався. Вшанувати пам'ять кіборгів, які загинули, обороняючи Донецький аеропорт, сьогодні до Івано-Франківська приїхали 17 військових із Тернополя, повідомив диригент Тернопільської окремої артбригади Тарас Когут. За його словами, вже другий рік поспіль вони виступають спільно з Івано-Франківським оркестром Національної гвардії. Репертуар є зведеним для всієї України, для всіх оркестрів, і це є концерт реквієм, концерт вшанування. Тобто це не концерт присвячений, тут програма визначена, церемоніальна програма, відповідно, де буде виконуватися молитва за Україну, відповідно, ритуал шана для того, щоб вшанувати пам'ять загиблих. Такі заходи в Івано-Франківському аеропорту проводять втретє, каже диригент Івано-Франківського оркестру Арсен Галюк. Це наша історична пам'ять, це наше майбутнє, без якого, без знання минулого не буде нашого майбутнього. Такі речі потрібно пам'ятати і такі акції проводити для того, щоб пам'ятати тих людей, які загинули, обороняючи нашу державу. Каріна Борисевич, Роман Кучержук, новини. Виступи військових оркестрів сьогодні відбулись ще у 7 аеропортах України, зокрема у Дніпропетровську, Запоріжжі, Одесі, у Київському Борисполі, у Харкові, Чернігові та Вінниці, повідомив військовий диригент Тернопільської окремої артбригади Тарас Когут. Зазначив, бої за Донецький аеропорт між українськими військовиками та проросійськими бандформуваннями і російськими військами розпочались навесні 2014-го. Протистояння за летовище тривали 242 дні. В останні дні протистоянь з 19 до 20 січня загинуло 58 армійців. Загалом загиблих, за даними Міністерства оборони, понад 200. Рішення відводити українські сили ухвалили 21 січня, коли і старий, і новий термінали Донецького міжнародного аеропорту імені Прокоф'єва були повністю зруйновані. Серед військових, які боронили летовище, близько 15 бійців із Тернопільщини. З них загинуло четверо. Першим був Володимир Трук з Жабинців Гусятинського району. Він загинув 17 січня. Ще двоє бійців – Іван Вітишин із села Велика Лука Тернопільського району і В'ячеслав Мельник із Білокорниці Кременецького району – загинули 20 січня. Ігор Римар із Требухівців Бучицького району отримав поранення 9 січня і помер 27 січня. Також у боях за Донецький аеропорт травми отримав Віталій Зварич із Заліщиків. Ще двоє бійців 20 січня потрапили в полон. Це Володимир Маюк із Цеброва Зборівського району та Ярослав Гавінець із Копичинців Гусятинського району, повідомила прес-секретар обласного військкомату Олена Величанська. Указ про приєднання релігійних громад сіл Ростоки Кременецького району, Радошівка і Бриків Шумського району до Православної церкви України сьогодні підписав архієпископ Тернопільський і Кременецький Православної церкви України Нестор.
Представники релігійних громад приїхали до Тернопільської єпархії Православної церкви України о 13-й годині. Від парафіян із села Ростоки Кременецького району четверо представників. За словами одного із них, Олександра Павлусика, членів їхньої релігійної громади є 477. Вони – прихожани храму Святої Трійці, якому 113 років. Усіх парафіян опитали, чи згідні вони перейти з російської церкви до Православної церкви України. 460 людей погодилося. Після цього опитування 18 січня провели збори. Присутніх було 147 чоловік, голосували 132 за приєднання до Української православної церкви, проти 10 і отрималося 5. Згідно цих зборів було написано прохання і протокол зборів. І от ми приїхали в єпархію, щоб нас зареєстрували. І повний сюжет дивіться у підсумковому випуску новин о 19-й годині. Зазначу, за словами архієпископа Нестора, після надання Томосу до Православної церкви України з російської церкви на Тернопільщині перейшли 5 релігійних громад. Першими перейшли дві громади села Требухівці Бучацького району. 26 грудня 2018 року ці релігійні громади провели збори і проголосували за перехід, повідомив настоятель храму села Требухівці отець Степан Татарин. 11 січня цього року владика Нестор ухвалив звернення парафіян церкви Покрови Пресвятої Богородиці села Кордишів Шумського району щодо переходу до Православної церкви України. І 14 січня до Православної церкви України перейшла громада села Гніздичне Збаразького району, розповів архієпископ Нестор. І 15 січня до Православної церкви України перейшла громада села Онишківці Шумського району. І на цьому у мене все. Більше новин дивіться у підсумковому випуску о 19-й годині. Дочекайтеся.